Мобільний додаток, у якому можна заробляти на перегляді реклами, і сайт з рекомендаціями закладів міста. Кластер буковинських інноваційних технологій представив два чернівецькі IT-проекти. На кого вони розраховані і чим будуть корисними – далі. У рамках Idea Day Book Startup щомісяця чернівецькі айтішники матимуть змогу представляти свої проекти громадськості. У міській раді показали перші два. Дисконтимо – це мобільний додаток, який доставляє інформацію про події, акції, знижки потенційним клієнтам безпосередньо на їх смартфони. Особливістю Дисконтимо є знижки у закладах харчування і торгових мережах. Після реєстрації у сервісі користувачу підбираються рекламні пропозиції на основі його вподобань. Кожен раз, коли той чи інший потенційний клієнт переглядає розміщене рекламне повідомлення, він отримує винагороду на свій рахунок безпосередньо від бізнесу, який розмістив дане рекламне повідомлення. Наразі проект співпрацює з 60 закладами Чернівців. За словами розробників, за 2 місяці роботи через цей додаток було здійснено близько 2,5 тисяч покупок. У найближчі півроку проект планує почати роботу у ще 2 містах Західної України. Ще один стартап C-Life орієнтований на новини, рецензії закладів і афішу Чернівців. Ми ж стараємося балансувати на грані, тобто обезпечити і приток качественної інформації, і, відповідно, місце, де можна як-то качественно спланувати досуг. Сайт розраховує на молоду, платоспроможну аудиторію, а зробляти планують на контекстній рекламі. Учасники заходу розповідають, знайти фінансування для стартапів в Україні непросто. Для того, щоб знайти інвестицію, передусім потрібно скласти чіткий план для того, щоб інвестор зрозумів, яким чином він отримує прибуток. От це з цього, мабуть, треба починати. На сьогоднішню зустріч запрошені всі учасники Асоціації підприємців міста Чернівці. Якщо вони будуть зацікавлені, вони, звісно, можуть зробити пропозиції стартапам і проінвестувати їх чи якусь співпрацю з ними налагодити іншу. Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.